Скільки продали пального на автозаправних станціях в Україні, контролюватимуть за допомогою GPRS-модулів. Із такою ініціативою виступила Державна служба із питань регуляторної політики і розвитку підприємництва. Інформація із АЗС надходитиме до єдиного сервера, який встановлять у податковій адміністрації. Там буде видно, скільки, де і який бензин реалізували. Відповідно до нього мережі платитимуть акциз і податок. Голова Держкомпідприємства Михайло Бруцький запевнив, що ініціативу підтримали і найбільші мережі в Україні. Сьогодні підходиш на заправку, ті спрашують, ті за налічку, чи тобі дати чек, тобі не дати чек. Ну, з однієї сторони, обманюють власників, з іншої сторони, ви ж розумієте, якщо в нього образується лишній бензин, откуда він? Він його бадяжить.